Ми свободніці. Були і будемо завжди на передовій у боротьбі за вільну і незалежну Україну. Ми не змінюємо свою назву. Ми ховаємося за ширмою нових політичних сил. Ми завжди вірні своїм ідеалам. За нас наводити лад у нашому спільному домі ніхто не прийде. Лише нашими спільними зусиллями та зусиллями нашої громади ми можемо покращити життя на нашій рідній землі. Спільною працею змінимо світ на краще!